Зразки трупів свиней, які на смітнику біля села Скарженці Росошанської громади взяв на аналізи працівник Держпродспоживслужби, не підлягали дослідженню. Про це розповів заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби в області Ігор Гузар. За його словами, рештки тварин занадто довго пролежали на смітнику і почали розкладатися. 99% це має бути кров, внутрішні органи, а якщо це стосується африканської чуми свиней, це може бути трубчаста кістка. Якщо це стосується сибірки, це вухо. За його словами, інфекційних хвороб на кшталт сибірської виразки чи африканської чуми свиней на території області не виявляли, а викинуті просто неба рештки худоби в цій громаді виявляють найчастіше. Найбільше турбує той факт, що в Росошанській громаді це вже не перший випадок, і на протязі останніх 3 років кожного року є звернення з приводу знаходження, скажімо так, трупів тварин чи побічних продуктів тваринного походження на території громади. Я б не сказав би, що це досить часте явище, але, як правило, це 4-5 випадків за рік буває. Особливо це після, ну, скажімо так, як зараз весняна пора року, після танення снігу і такі випадки виявляють. Із його слів, викидати рештки свійської худоби на смітники не можна, а закопувати на 280 діючих на Хмельниччині худобомогильниках можна лише трупи тварин, які померли від інфекційних хвороб. Решту мають переробляти, а стежити, куди жителі громади викидають трупи тварин, мають органи місцевого самоврядування, згідно з прийнятим у 2021 році законом України про побічні продукти тваринного походження. Мають бути встановлені місця для збору таких відходів. Тобто мають бути металеві контейнери для збору чи трупів тварин, чи побічних продуктів тваринного походження. Дані продукти тваринного походження повинні переробитися філією ДП «Укрветсанзавод». Тобто вони не можуть бути захоронені. Захороняються лише тільки трупи тварин, які загинули від інфекційних хвороб. За його словами, цього року викинуті трупи худоби виявляли в Росошанській, Ярмолинецькій і Чорноострівській громадах.